4 обстріли на сході за минулу добу. Про це повідомляють у штабі ООС. Втрат та поранених немає. І хоча бойовики періодично провокують українських захисників, наші військові продовжують виконувати поставлені завдання. Так, разом з ДСНСниками бійці ЗСУ ліквідували пожежі поблизу Новоолександрівки та Доломітного. 27 вересня на ділянках відповідальності українських підрозділів зафіксовано 4 порушення режиму припинення вогню з боку збройних формувань Російської Федерації. Так, неподалік населеного пункту Опитне противник вів вогонь із гранатометів різних систем та великокаліберного кулемета. Окрім того, зі стрілецької зброї агресор провокував наших захисників неподалік Шумів та двічі поблизу населеного пункту Оріхове.